От фішка в самій Германії, купляєш воду за любу ціну. От є от такий значок, тобі вертають 25 центів. От знизу пишемо 25 центів, тобі вертають, коли ти прийдеш і здаш їм бутилку. Люба вода може стоїти 39 центів, вернуть тобі 25 центів. Щось камера щось не фіксується. Так тут борються з пластиком. І так вони собі... От можеш купити, скажімо, там пепсі 99 центів, 25 тобі повернуть. Є спеціальні автомати, в яких ти здаєш. Потім ці автомати віддають тобі отакі чеки. 26 бутилок здав, 6,50 євро вернули. 10 бутилок, 2,50 євро вернули. Представте, здав 10 бутилок, 2,50 євро. Ну, я думаю, по нашому курсі на гривні це непогана ціна. Так тут бореться, не знаю, з пластиком, або як назвати, навіть якщо... Бутилочка має 0,5 літрів, вона стоїть 45. Здаш, то разницю получиш. Так, я насобирав 36 бутилок. Я вже здав їх. Оце прийшов з магазину. Зараз подивимось, що купив. Так, одна шоколадка, а друга. Це було по акції. Мандаріни тут дуже дешеві, бувають 90 центів. Більше-менше приправа. Такі класні ріжки. Цукер. І хліб. І це все за бутилки. От такий бонус плюс буде від того, що купляв воду, здав бутилки. І цілий тиждень можеш наслаждатись вкусненьким.